Вітаю в ефірі програму «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Опалювальний сезон на Дніпропетровщині. Чи будемо зі світлом та теплом? Як навчатимуться школярі та студенти взимку? Про це та інше сьогодні поговоримо з першим заступником начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов в гостях у студії. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю. Пропоную розпочати з питання, яке, напевно, найбільше сьогодні турбує мешканців Дніпра і області. Коли буде тепло в квартирах? У яких громадах опалювальний сезон вже розпочався? І, власне, коли тепло отримають всі? Ну, розпочнемо з того, що область заздалегідь готувалася до опалювального сезону, і область готова на 100%. Ми зробили всі необхідні заходи. В області створений відповідний координаційний штаб, обласний і регіональний, в громадах всіх штаби, для того, щоб ми впевнено пройшли опалювальний сезон. Практично всі великі міста області вже у нас з теплом. Соціальні об'єкти також з теплом. Лікарні, школи. Ми скрізь запустили тепло. Якщо брати ситуацію взагалі по області, найбільше, як ви знаєте, страдає у нас Нікопольщина, і досить багато питань виникає, як же опалювальний сезон буде саме в таких містах, як Нікополь, Марганець. Хочу запевнити, що об'єкти соціальні, лікарні, вони вже запрацювали від централізованого теплопостачання, а загалом ці два міста, вони вже у нас до війни ще перейшли на автономне постачання, і тому там тільки об'єкти соціальної сфери. І саме скрізь по громадах питання вирішують самі громади, де і коли розпочинати саме опалювальний сезон, коли температура знижується за нижче 8 градусів за середньодобову. Але я ще раз хочу наголосити, що Дніпро, Кривий Ріг, Першотравенськ, Павлоград, Кам'янське – всі великі міста у нас вже з теплом. От куди звертатися людям на випадок, якщо тепла довго не буде, якщо, скажімо, є інформація, що у сусідніх будинках батареї вже теплі? Ну, як я вже казав в попередньому питанні, що створені штаби, відповідно, комунальні структури працюють. Там є диспетчерські, телефони диспетчерських на сайтах органів місцевого самоврядування, і вони можуть звернутися саме до них, щоб з'ясувати питання, чому саме в них немає тепла. Важко передбачити, якою буде зима і яких викликів чекати з боку нашого дикого сусіда. Тут ключове питання, чи вдалося обласній владі забезпечити генераторами об'єкти критичної інфраструктури, соціальної сфери, чи будуть зі світлом і теплом наші лікарні, школи, садочки, на випадок аварійних відключень? Питання минулорічних блекаутів, ми їх всі досить добре пам'ятаємо, тому не гаяли час і працювали над цим напрямком. Всі об'єкти критичної інфраструктури мають альтернативні джерела живлення. Також відпрацювали цю ситуацію з соціально важливими об'єктами, з інтернатами, з лікарнями. Всі вони забезпечені генераторами для того, щоб процес мав бути безперервним. Пане Володимире, от до чого готуватися людям? Світло відключатимуть у будь-якому випадку за графіком чи тільки у разі виникнення аварійних ситуацій? В першу чергу, як ви вже казали, ми не можемо прогнозувати дії нашого північного сусіда. Тобто, наразі ми зробили все для того, щоб впевнено зайти в зиму, щоб ми були з теплом, щоб ми були світлом, з водою, зі зв'язком. Можемо констатувати, що все зроблено, і якщо не буде форс-мажорних обставин, то ми будемо жити, як і жили весь цей час до сьогодні. Але тут треба просто трохи дивитися на ту ситуацію, що буде з температурою за вікном. Тобто система ще не оговталась від минулорічних обстрілів, тому треба дивитися. Якщо буде відключення, то ми будемо жити по тим же графікам, як і жили ми зимою 4/4, але об'єкти критичної інфраструктури і лікарні, і соціалка, вона буде працювати безперервно. І все ж ліхтарики, павербанки і свічки все ж краще тримати під рукою. Під рукою і краще запам'ятати, що нам потрібно
економити. Світло, воно вкрай важливе. І, звісно ж, готуватися до будь-яких сценаріїв. Хотіла ще запитати, як працюватимуть пункти незламності у регіоні? Більше їх буде чи менше у порівнянні з минулим роком? Де вони вже запрацювали і коли запрацюють всі? Пункти незламності – це ініціатива Офісу Президента, програма Президента України Володимира Зеленського. Вона досить непогано показала себе минулоріч. Це було вкрай важливо для всіх мешканців області, що можна було десь піти, підзарядити гаджети, обігрітися, ну, навіть просто з'ясувати якусь ситуацію, що до чого там буде. Але в цьому річ ми відкриваємо ще більше пунктів, відкрили вже ще більше пунктів незламності, ніж минулоріч. 1330 пунктів незламності, з них понад 400 – це пункти незламності. Обласні, районні військові адміністрації, місцевих громад. Понад 12 пунктів незламності – це залізниця. Понад 60 пунктів незламності – це Державна служба з надзвичайних ситуацій. Частково це намети, які вони встановлюють в містах скупчення людей. Також маємо пункти обігріву, які створює Нацполіція. Решта – це відповідальний бізнес. Це ретейл, аптеки, банківські установи, автозаправочні комплекси. Тобто досить розгалужена система пунктів незламності. Саме на випадок блекаутів у нас є в області. Вони всі працюють. Ми, скажімо, провели певну ревізію цих пунктів незламності. І вони вже працюють. Ще раз хочу наголосити всім мешканцям області, що необхідно подивитися на карту пунктів незламності і з'ясувати, де найближчий знаходиться, для того, щоб у випадку якоїсь нештатної ситуації, відключень світла, таке інше, просто вже знати, куди йти і як собі діяти. При кожному пункті незламності буде відповідна посадова особа, яка знає, володіє певною інформацією стосовно роботи саме пункту незламності і стосовно тієї ситуації, ну, де знаходиться лікарня, де направити знаходиться людину, направити людину по тим напрямкам, яким їм потрібно. Так. Все ж будемо вірити у краще, у те, що не віримо доведеться нам їх відвідувати. Віримо в Збройні Сили України обов'язково в нашу перемогу. І все ж, якщо ворог продовжить атакувати енергетичну інфраструктуру, чи працюватимуть школи і садочки, і яка ймовірність того, що навчання взимку знову може бути онлайн? Ну, давайте будемо казати відверто. Основна ситуація – це безпека. Безпека наших дітей – це головне. Наразі 800 шкіл у нас всі запрацювали, але 30 з них працюють тільки очно. Понад 400 працюють по змішаній формі навчання, решта вона або працює дистанційно, тому що ну саме або безпекова ситуація не дозволяє, або школи були розбиті внаслідок ракетних там і артилерійських, немає можливості так, ракетних артилерійських обстрілів. Тому, як я вже наголошував, що безпека – це головне. Якщо будуть відключення світла, ми ж саме розуміємо, що ми не обігріємо постійно школу або дитячий садочок, тому ми дійсно будемо дивитися, як працювати в цьому напрямку і відправляти дітей на дистанційку. Ну, це для нас вже не нове, але не хотілося б, тому що діти – це наше майбутнє, хотілося б, щоб вони навчання отримували саме в школьних аудиторіях. Тому будемо дивитися на безпекову ситуацію, на ситуацію з енергопостачанням. Це справді дуже важливо, правильно ви говорите, щоб діти навчалися саме за партами. А от чи плануєте до кінця цього року і у наступному році облаштовувати укриття у тих школах і садочках, де їх на сьогодні немає? І тут ключове питання, чи є задля цього ресурси і можливості в обласному та місцевому бюджетах? Ми працюємо постійно в цьому напрямку. Наразі йдуть роботи по облаштуванню укриттів. Понад 1000 укриттів, які в закладах освіти, вони вже працюють, проведені ревізії, ми займаємося цим. Є субвенція з державного бюджету, яка співфінансування з бюджетами громад працює на те, щоб ми забезпечили заклади освіти укриттями. Чекаємо на наступний рік таку ж субвенцію. Розуміємо, що живемо в нових реаліях, що всі норми будуть переглянуті для того, щоб для будь-якого там будівельного об'єкту нам буде потрібно
не саме безпекова ситуація, ситуація з укриттями. Тому будемо розвивати, будемо знаходити ресурс для того, щоб облаштовувати наші заклади освіти, наші соціальні заклади, наші лікарні саме цим напрямком укриттями. Все ж хотіла уточнити, у яких дошкільних та освітніх закладах регіону з'являться укриття найближчим часом? Ну дивіться, якщо дивитись по освітній субвенції, 24 укриття у всіх громадах, практично у всіх районах області, вони реконструюються, 19 модульних укриттів встановили, 49 також коштами місцевого обласного бюджету відремонтовані, відреконструйовані. Це і Дніпро, і Кривий Ріг, і Кам'янське, і П'ятихатки, і невеличкі громади, такі там Дніпровського району, там Царічанка, Могилів. Тобто скрізь робимо укриття для того, щоб діти могли йти до школи. Питанню продовольчої безпеки під час війни особлива увага, посівно майже завершено. Який прогноз щодо озимих і, от, зокрема, зміна погодних умов, як може вплинути на майбутній врожай? Ну, будемо відверті, аграрії у нас працюють дуже потужно, незважаючи на артилерійські обстріли, заміновані поля, незважаючи на ракетні небезпеки. Область, як завжди, показує дуже гарний результат. Зернові, зернобобові у нас по Україні ми зайняли друге місце, по соняшнику також друге місце. Ну, як завжди, ми в тройку лідерів входимо, наша область. Стосовно, як продвигається посівна, то можемо констатувати, що понад 540 тисяч гектарів вже засіяно, рухаємось далі. Погода, ми ж бачимо, що погода досить непогана, вона трималася, ми такої... Сприяє гарному врожаю. Да. І є і сонячні дні, і є і дощі, тому я впевнений, що з врожаєм все буде добре, та незважаючи на будь-яку ситуацію, тому що я ж кажу, що наші аграрії працюють, незважаючи ні на що. Пройшли випробування, тому їм вже 100%. Нічого не страшно. До речі, серед основних проблем, про які зараз говорять фермери, це є розмінування полів. Скільки територій вдалося розмінувати у нашому регіоні, а скільки ще потребують розмінування? Ну, будемо казати, що саме у нас досить невелика частка полів, які заміновані. 2500 гектарів ми розмінували досить швидко. Десь в районі 8000 гектарів ще заміновані, але ми не можемо туди рухатись далі, тому що безпекова ситуація не дозволяється. Нікопольщина, це Синельниково, це райони, наближені до районів бойових дій, це райони, які знаходяться постійно під обстрілами. Тому ми наразі тоді не будемо чекати, коли ворога вже відженуть. До речі, далі і будемо рухатися. Якщо вже згадали громади, які знаходяться на прифронтових територіях, чи вдається там щось відбудовувати? Багато будинків, багато об'єктів соціальної сфери було пошкоджено внаслідок ворожих атак. Чи все ж це питання теж відкладається на потім, коли буде більш безпечно? Глобальне будівництво, глобальні об'єкти відкладаються на потім. Але тих, хто бувають в районах обстрілів, там, наприклад, в тому же Нікополі, да, досить потужно працює місцева влада, ми разом. Всі наслідки обстрілів ліквідовуються максимум за добу. Тобто населення знаходиться з теплом, з водою, з усім необхідним. І на вулицях швидко-швидко прибирають, незважаючи на те, що обстріли по декілька разів на добу. Якщо вже заговорили про витрати, не можу не запитати про бюджет. Знаю, що у 2023 році у нашому регіоні він перевиконаний. От за рахунок чого під час війни можливе таке перевиконання? Дійсно, є перевиконання бюджету області, обласного бюджету. Якщо брати обласний бюджет, там 7,3 мільярди, переконання на 620 мільйонів. В першу чергу перевиконання за рахунок ПДФО і податку на прибуток підприємств. Ну, дійсно, можемо констатувати, що бізнес потрохи з 22-го року вже оговтався і оговтується, знаходить якісь певні можливості для того, щоб рухатися далі, розвиватися. І дуже приємно, що
практично ніхто ні з підприємців не побіжав. В нас досить непоганий прирост підприємців, які приїхали з районів проведення бойових дій. Там понад 80 підприємств, які вже переїхали, 26 релоковані них, бізнес. Да, працюють. Тобто рухаємося в цьому напрямку, підтримуємо економіку. Враховуючи, що бюджет перевиконано, на що, в яку сферу найбільше інвестуєте? Обороноздатність, медицина чи відшкодування зруйнованих будинків? В першу чергу це обороноздатність, це цивільний захист населення, це громадська безпека. На другому місці розуміємо, що критична інфраструктура, наслідки подолання теракту на Каховській ГЕС, це вода для наших мешканців, це забезпечення укриттями об'єктів критичної інфраструктури для того, щоб ми впевнено пережили зиму. Також це укриття для наших закладів. І медицина, реабілітація – це вкрай важливо, тому що область знаходиться такий потужний медичний хаб. Всі соціальні, всі інші виплати у нас в області відбуваються своєчасно, і область тут серед лідерів. Більше того, під час війни у громадах ремонтуються дороги, будуються бруківки і навіть стадіони. І тут от виникають суперечки, одні підтримують, адже податки зарплат людей, у тому числі військових, вони залишаються у громадах і витрачаються на благоустрій. Інші проти, і такі витрати вважають марнотратством під час війни, коли всі – волонтери, люди, міжнародні партнери – допомагають саме Збройним силам України. От на вашу думку, як ви прокоментуєте ситуацію, як раціонально витрачати бюджетні кошти під час війни? В першу чергу хочу сказати, що це питання стоїть на досить жорсткому контролі як у президента України, так і голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака. У області працює програма «Прозорість і підзвітність». Ми дивимося всі закупівлі, які оголошуються на рівні громад, на рівні області, для того, щоб, ну, скажімо, будемо відверто в ручному практично режимі контролювати ті закупівлі, які не вкладаються в рамки здорового глузду. Область не бачить, ми не бачимо зараз таких, там, як у нас немає закупівель, там, бруківки, таке інше. Дивимося, щоб кожна копійчина витрачалася раціонально. Якщо будуються дороги, вони будуються там, де потрібно. Це заявки військових, це ті дороги, по яких наша зброя йде на фронт, наші військові йдуть на фронт, це дороги, по яких наших поранених повертають з тила, з фронту, в тил. Це критичні дороги, які необхідні для того, щоб область функціонувала, тому що ми прифронтова область, ми потужний логістичний хаб. Витрати родинам загиблих захисників. Цю ініціативу обласна влада взяла на себе. Скільком родинам вдалося виплатити з початку року по 300 тисяч гривень і скільки ще чекають на свої виплати? Це програма, вона більше для цивільних. Цивільних загиблих, 300, так, я перепрошую. Наразі 52 мільйони вже виплачені, заложено саме в цю програму 70 мільйонів. У лікарнях Дніпропетровщини, які увійшли до так званої спроможної мережі, запрацювали реабілітаційні відділення для військових і цивільних. Скільки їх наразі вже функціонує у нашому регіоні, скільки мешканців Дніпропетровщини зможуть там пройти лікування та реабілітацію? 350 мешканців, наскільки я пам'ятаю, щодобово, там до 9 тисяч мешканців зможуть пройти реабілітацію. Реабілітація з нами назавжди, питання дуже гостро стоїть, і це контрольне питання, це у голови обласної військової адміністрації. Ми наразі будуємо 6 потужних реабілітаційних центрів. За допомогою фонду Пінчука маємо вже 2 центри в області. 11 наших закладів вже з реабілітаційними відділеннями, 9 будуть відкриті до середини наступного року. Як я вже сказав, питання вкрай актуальне, тому що війна триває, не тільки військові і цивільні, які страждають, це травми, це психологічний стан. В реабілітаційних центрах працюють цілі команди, це не просто люди приходять до одного лікаря, це команда з декількох спеціалістів, які саме працюють з людиною, з
роблять певний план лікування для того, щоб... психологічна підтримка, реабілітація. Так. Певний план лікування для того, щоб розуміти, як йому краще допомогти. Розуміємо, що реабілітацію можна, неможливо, а нужно проходити декілька разів на рік, тому це, я ж, як вже сказав, вкрай важливе питання, яке стоїть на контролі. Дякуємо вам, пане Володимире, за змістовну розмову, за те, що відповіли на всі наші питання, але це ще не все. Хочу запропонувати вам бліц. Поговоримо вже не по темі розмови, а хочеться більше дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Не заперечую. Тоді починаємо. Знаю, що ви доктор економічних наук. Чи знадобився науковий ступінь у житті, зокрема у професійній діяльності? Ну, освіта, вона не є тягарем, як всі знають. І дійсно, вкрай важлива тема докторська – це вона вплив структурних дисбалансів на економічну безпеку держави. І ми живемо в такий час, що це постійні дисбаланси. Да? Спочатку був ковід, зараз війна, які діляться на певні підпункти, і ці дисбаланси. І от дивлячись на, пишучи цю роботу, і дивлячись на те, що відбувається з крісла очільника, першого заступника обласної військової адміністрації, вкрай цікаво було працювати. Наукові розробки знадобилися. Так. Ви більше боксер чи футболіст? Яке із цих хобі все ж на першому місці? І чи вистачає зараз часу на заняття спортом? Ну, не можу сказати, що я ні боксер, ні футболіст, фізкультурник, будемо казати так. Часу завжди обмаль, але я досить рано прокидаюся, і в 6:30, 6:45 я вже на спорті, тому мені часу вистачає. Знаю, що ваш молодший син захоплюється шахами. Чи граєте разом? Якщо так, то хто у кого виграє зазвичай? Займається не тільки шахами, займається дзюдо, займається кінним спортом, але шахи йому теж дуже подобаються. Постійно вигравав я, але 2 тижні тому за 4 ходи він мені поставив мат, я трохи розслабився, але він завжди каже так, що я граю системно, а той, хто грає системно, буде завжди вигравати у тих, хто грає так не системно, як ти. Дуже доречне зауваження, до речі. Коли вся родина збирається разом, як любите проводити вихідні? Ну, як, напевно, і всі родини, виїзд там на природу, похід до друзів, тобто, ну, разом, головне, що разом. Які якості у вашій дружині цінуєте найбільше? Всі. А ви любите дарувати подарунки? Так, я більше навіть люблю дарувати подарунки, чим приймати, тому що я вважаю, що більше емоцій отримує саме той, хто дарує подарунки. А чим і кого востаннє здивували? Ну, так, зараз пригадати я й не можу, але завжди, як даруєш там книги, якісь картини, якісь, ну, дружині там квіти, якісь щось з косметики, може, ну, таке. Головне зробити людині приємно. А що зробити найперше, коли настане наша перемога? Ви знаєте, всі ми так мріємо про нашу перемогу, і хотілося б таку відпустку для того, щоб провести час з родиною. Я б хотів би, наприклад, десь може поїхати на море, щоб просто трошки відпочити. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Впевнені. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до студії. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Це ЕТР, також наші інші авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий». Побачимося.